Різний стіл 23-го. Що на ньому? Чи можна насититись стравою, в якій немає м'яса? Та які традиційні рецепти з минулого повертаються в український раціон? Кухарі Дніпра під час Великого посту дали відповіді на ці питання. Куштувала журналістка «Відкритого» Ксенія Симоненко. На столі – гречена каша з грибами, перлова з овочами, пшеничне з запеченим яблуком та з корицею, гороховий суп, кукурудзяна запіканка, квашені овочі та яблука, страви з прісного тіста та бобових, родзинка програми, квасоловий паштет з волоськими горіхами, з напоїв калинник та киселі, м'ятний та гороховий. В якості десерту – вишневі цукерки. У кожної родини є свої традиції, і які передаються з покоління в покоління, і ось потрошку ми зібрали і приготували ці страви. Вони дуже корисні і насичають організм. Приготували й книж. Це закритий пиріг із прісного тіста та сквашеною капустою. Інколи готується з грибами або картоплею. Ця страва має велику історію. Вона передавалась із покоління у покоління та її традиційно випікали на свята. Навіть Котляревський описував книж у своїй «Енеїді». Крім того, наші пращури багато квасили. І огірки, і помідори, і навіть яблука. Рибу на піст можна було з'їсти лише один раз – на Благовіщення. Что в пост мы всегда едим как бы на голодняк. На самом деле здесь огромное количество белков, это растительный белок, то же самое там горох, бобовые, большое количество круп, которые дают возможность насыщения. На пісному столі бачимо й дивовижну корзинку з тіста. Наші бабусі готували такий їстівний посуд. Загалом прикрашати їжу як витвір мистецтва та гарно її подавати – частина українського менталітету. Щоб насититись, воно має бути візуально привабливе, тобто отримати не тільки гастрономічний екстаз, а й візуальний. Тобто, якщо воно виглядає привабливо, воно буде і смачніше. Українцям треба повертатись до свого культурного коду, переконана пані Олена, голова Асоціації рестораторів та готельєрів Дніпра. Молодь добре знається на європейській, американській та азіатській кухнях. Як наслідок, сучасні діти знають слово смузі, але нічого не чули про кисіль. У нас був такий, проводили ми експеримент. Тобто у нас я давала гамбургер, піцу і пирожок. І ставила дітей і говорила, що ви візьмете перше. Перше у нас хватали гамбургер, ушов гамбургер, далі. Піца, а пирожок? Та ні, не хочу. Посуд грає особливу роль в українській кухні. Здавна у нас він був переважно глиняний або дерев'яний. Глиняний посуд, він добре зберігає температуру, а усі корисні властивості, тобто страва залишається гарячою, смачною і не виходить нікуди їхні всі властивості смачненькі. Перед тим, як насипати, потрібно добре перемішати, щоб потрапила і гуща, всі смаколики, котрі є у цій страві, щоб вони усі потрапили до нашої тарілочки. Ксенія Симоненко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».